Наша хата відзначила 10-річчя своєї діяльності. Спільнота для безхатченків, заснована на території колишньої військової частини у Добрівлянах за підтримки благодійного фонду «Карітас». Тут потребуючим надають одяг, харчування, оселю, а головне – можливість змінитися і повернутися до нормального життя. Підтримка один одного дає надію піднятися, як-то розпрямитися і жити далі. Я повернула свою дочку. Поправилася, як і фізично, так і морально стала сильнішою. Знімаю квартиру, працюю. Перші учасники спільноти – колишні алко- та наркозалежні, котрі пройшли реабілітацію на Назареті. Вони оселились у нашій хаті, тому що розуміли, поодинці їм буде вкрай важко залишити колишнє життя в минулому. Бо є люди, які мають сім'ї, мають жінок, мають дітей. Але через певні обставини, чи це алкозалежність, наркозалежність, чи ще якась там залежність, потрапили в таку ситуацію, що вони опинилися на вулиці, без житла, без всякого існування. І вони просто приходять до нас і просяться, що вони загинуть. Якщо вони не будуть у нас у спільноті, їх та горілка, ті наркотики просто-напросто з'їдять, вони помруть. Наша хата стала місцем порятунку для людей, що опинилися у важких життєвих ситуаціях. Тут вони заробляють самі на себе. Безхатченки разом працюють і допомагають один одному. Бездомна людина, яка живе на вулиці, вона не хоче дбати за себе. Тут, приходячи в спільноту, людина починає за себе, про себе старатися. Тобто вона вирішує свої питання побутові. Вона має для себе приготувати їсти, помитися, гарно одягнутися, виконати свої якісь щоденні обов'язки в праці. У кожного своя ділянка роботи – поратись по господарству, працювати в полі або ж у столярній майстерні. Тут безхатьки збирають, ремонтують і реставрують старі меблі, обтягують м'які частини. Це наша давня така була мрія, щоб у нас була своя столярна майстерня. І в цій майстерні ми перетягуємо м'які частини меблі, здебільшого. Це дивани, стільці, розкладні крісла. Щороку в часі найбільших морозів спільнота «Наша хата» роздає гарячі обіди у Другобичі. Під час зимових та весняних свят проводиться акція «Різдвяна свічка» та «Великодній сніданок». За 10 років у нашій хаті знайшли прихисток і порятунок тисячі безхатьків. Фактично я була під мостом на вокзалі, я не мала де бути. Через алкоголь, через це рідні відказалися від мене. І така безнадія мене привела до нашої хати. Ну, попав я такої причини, що мене виселили з дому, з будинку. Потребував ремонт. І нас повеселяли звідси. Ну, і мама, не думаючи, віддала мене сюди. Я трохи вилику той алкоголю, перестав пити туди-сюди. Мені тут добре, дуже добре. І дах над головою є, і робота є. У спільноті керуються принципом «допомагаючи іншим, ти робиш добро насамперед собі». Вчать тому, що головне у нашому непростому житті – бачити у людях людей. Тому що неважливо, як ти виглядаєш, якщо ти голодний, тобі потрібна допомога, ти маєш знати, що не один. І кожен заслуговує на ще один шанс у житті. За тих 10 років, що вже існує наша спільнота, ми маємо дуже багато випускників. І які зараз навіть є і тут серед нас. Є люди, які вже виїхали і на роботи за границю, які працюють по інших селах і містах, тобто повертаються до іншого життя.